Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головні події. Суд у справі Анни Хасан, сина якої 7 червня вихователі не впустили до дитсадка через несплату за навчання, перенесли на 7 листопада. Третя особа, Тернопільська міська рада, також представник судового засідання, не прибув, подав клопотання про відкладення розгляду. 150 членів профспілок Тернопільщини взяли участь в акції протесту під Кабінетом міністрів. Це вимоги: перегляд державних соціальних стандартів, прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати в проєкті Державного бюджету України на 2019 рік. 15 родичів загиблих на сході України бійців прийшли сьогодні на зустріч з архієпископом і митрополитом Василієм Семенюком. Ми сподіваємося від тих зустрічей мати душевне полегшення, мати душевну розраду. Засідання у справі про скасування наказу управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації, перенесли на 7 листопада. Причина у тому, що не з'явився відповідач – представники управління освіти і науки Тернопільської міськради. Зазначу, позов до суду на управління освіти і науки міськради подала Анна Хасан, мати 5-річного Рената Хасана, який не зареєстрований у Тернополі. Менеджер з надання кредитів. Так, зрозуміло. Третя особа, Тернопільська міська рада, також представник судового засідання, не прибув, подав клопотання про відкладення розгляду справи наступного змісту. Керуючись статтею 44 КАС України в зв'язку з неможливістю участі в судовому засіданні представника Тернопільської міської ради, просимо відкласти розгляд справи на інший день. Яка позиція сторони позивача щодо провадження даної справи за таких умов? Процесуальна поведінка як відповідача, так і третьої особи на стороні відповідача є неприпустимими. По-перше, відповідач мав заявити про причини неявки з метою висловлення своєї поваги до суду хоча б. Як третя особа, то вона мала зазначити, які ж причини неявки є для неї поважними. Без того, щоб ми встановили поважність причин неявки, ми не можемо говорити про відкладення розгляду справи, точніше, відкладення, так. Водночас відкладення і неможливо, навіть якщо б конкретно цьому представнику, який виступає на стороні третьої особи, не вдалося б прибути в судове засідання, оскільки в міській раді юристи, мабуть, більше, ніж корпус самих депутатів міської ради. Тому, ваша честь, будь-якому разі інша особа могла би представити третю особу в цьому процесі. Ми заперечуємо проти відкладення, просимо продовжувати судове слухання. Зрозуміло, суд вислухав другу сторону позивача, вважає за необхідне відкласти розгляд даної справи 7 листопада 10.00. До побачення. Наступні дії, мабуть, найбільш процесуально доречно буде заявити судді відвід у зв'язку з тим, що ця справа слухається поза межами розумних строків. Бо в даному випадку розумні строки обмежувалися 1 вересня. Оскільки суд пішов за межі 1 вересня, ми просили суд застосувати забезпечення позову і хоча б на час розгляду справи в суді, бо ми бачимо, що вони доходять до безмежжя, зупинити дію наказу. Принаймні, ми були б спокійні, що цей наказ не буде застосований в порядку певного примусу, який вже раз був, коли дитину не пропустили в садок. Проте суд цього не зробив, бо сказав, що ніби він висловить певне своє ставлення до суті справи і вирішить справу без її вирішення. Хоча зупинення дії наказу – це зовсім інше, чим визнання наказу нечинним. Про що ми просимо і що призводить до нечинності абсолютної, хоча зупинення на певний час. Сьомого червня мою дитину не пропустили в садочок із-за того, що вийшов наказ, згідно наказу, що оплата 1215 плюс харчування 22 гривні. Літом 24,20, а зимою 22 гривні. Мотивуючи тим, мене попереджали, правда, що от така ситуація, міська рада сказала їм не пускати дітей без ті, що не прописані, не пускати без цієї оплати. Я була попереджена на рахунок цього. Це мені сказав вихователь, що от завтра ми не пустимо вашу дитину. Я ще спочатку думала, що вона жартує, ну що це не може бути такого. Я привела дитину в садочок 7 червня. Так зазвичай діти на зарядці, і тут вихователь мені говорить: Аня, я не можу пропустити вашу дитину згідно такого наказу.
за оплату 1215 плюс харчування, тому що нам сказали, що нам будуть знімати зарплати. Зазначу, 15 серпня відбулося підготовче слухання справи. Там були наші журналісти, тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Слухання перенесли на 18 вересня, наступне слухання мало відбутися сьогодні. Юрист Тернопільського методичного центру Андрій Вівчар, який представляє сторону відповідача, повідомив, що не з'явився на суд, бо знав, що засідання перенесуть через клопотання міської ради. За його словами, тексту клопотання він не бачив. 150 представників профспілок Тернопільщини сьогодні взяли участь в акції протесту в Києві під Кабінетом міністрів, розповів Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. За його словами, учасники акції вимагали підвищення мінімальної зарплати і пенсії, чекали на прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, щоб він відповів на їхнє звернення. Але з ним не зустрілися і від уряду представники не вийшли, каже Андрій Присяжний. Загалом в акції протесту, за словами Андрія Присяжного, взяли участь 15 тисяч осіб. Акція профспілок стартувала о 9:30. Представники профспілок з усіх областей України пішою ходою від пам'ятника Тарасу Шевченку дійшли до Кабінету міністрів України. Приїхали в першу чергу висловити ряд вимог до нашого славного уряду, який реально вже забув про працівників освіти, забув і про охорону здоров'я, теж з нами є працівники. Реально загралися до такої степені, що люди вже не витримують як від тарифів в першу чергу, так і від розміру заробітних плат, які на сьогоднішній день не відповідають не тільки європейським уже стандартам, але й реально посідають подеколи останні місця і серед країн світу. Праця наша важка і повинна оплачуватися більш гідно. Нашої зарплатні вистачає тільки поплатити комунальні платежі, а нам ще треба навчати наших дітей, утримувати себе. Під стінами Кабінету міністрів перед протестувальниками виступили народний депутат Сергій Каплін, який представляє Федерацію профспілок України у Верховній Раді, та народні депутати Ольга Богомолець та Вадим Івченко. Завершилася акція профспілок о 13-й годині, повідомив Андрій Присяжний. Ми пікетували Кабінет міністрів України зі своїми вимогами, які я вже озвучував раніше. І за пропозицією народного депутата України Сергія Капліна, який є одночасно і представником Федерації профспілок України у Верховній Раді, ми прийняли соціальний ультиматум. Якщо Кабінет міністрів не зверне уваги на наші вимоги, то ми формуємо профспілкові штаби по всіх областях України, навіть в районних центрах України, і переходимо до активної боротьби за свої права, навіть до того, що будемо пропонувати збирати підписи про відставку Кабінету міністрів України. Зазначу, 9 жовтня цього року 500 людей з усіх районів області вийшли на акцію протесту профспілок у Тернополі. Учасники заходу висунули тих же 4 вимоги до органів виконавчої влади, Кабміну та Верховної Ради. Наші журналісти висвітлювали цю подію. Такий попереджувальний етап всеукраїнської акції протесту однозначно стартував у всіх обласних центрах та великих містах України. 15 родичів загиблих на сході України бійців прийшли сьогодні на зустріч із архієпископом і митрополитом Василієм Семенюком. Вони помолилися за померлих захисників України у храмі Матері Божої неустанної помочі, що в Тернополі. Це молебень за загиблих в зоні бойових дій бійців. Після відправи – спілкування із архієпископом і митрополитом Василієм Семенюком. Таку зустріч ініціювали родичі загиблих. Ініціювали зустріч з владикою Василем Семенюком. Ми сподіваємося від тих зустрічей мати душевне полегшення, мати душевну розраду, тому що зараз такий час, коли найбільше довіри залишається до церкви. І тому молитва для нас є дуже великою підтримкою в тому плані, що ми молитовно поминаємо загиблих борців за незалежність України.
і психологічно для нас це великий лік. У зоні українсько-російського протистояння на Донбасі загинув син Надії Скліцької. Пом'янути наших загиблих хлопців, які віддали своє життя за спокійне життя, щоб тут проживали. Помолитися і поспілкуватися із архієпископом і митрополитом прийшла мати волонтера АТО Віктора Гурняка. 19 жовтня – четверта річниця від дня його смерті. Чому важливі ті зустрічі? Тому що церква нас єднає, Бог нас єднає. Як кажуть, біда не зламала, біда об'єднала. Ми об'єднуємося родинами, щоб якось розділяти це наше горе спільно. От так, в молитві, в піснях, в пам'яті про дітей. Пропозиції родичів загиблих підтримав архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Не такі радісні, такі гарні дали пропозиції, що місяця приходити і на могилах молитись. Ми за то будемо молитись. Вони дали гарну пропозицію, що вони відбули у Зарваниці дводенні чи триденні реколекції. Це вони спільно будуть молитися. Кожен розкаже про своє життя, про своє терпіння, про своє прижиття. І ви знаєте, як людям відкриється перед іншими, є легше нести той тягар. Та ще ми навіть дали ту пропозицію. От Святий Вечір, то є родинне свято. Родинне свято. І мама сідає до вечері, а сина немає біля неї. Ми запропонували, щоб спільний Святий Вечір таки відбути. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук розповів, що на відео, яке надала прес-служба управління журналістам новин, зафіксовано, що поліцейське авто, яке потрапило в ДТП вчора, 16 жовтня, рухалося з увімкненими проблисковими маячками червоно-синього кольору. Є відеодокази того, що транспортний засіб Toyota Prius рухався на проблискових маячках червоного синього кольору. Деякі є громадяни і також журналісти, які розповсюджено передають інформацію про те, що автомобіль рухався без проблискових маячків червоно синього кольору. Також, згідно правил дорожнього руху, пункту 3.1.3.2, автомобіль здійснює службовий транспортний засіб, має право відступати від деяких правил дорожнього руху, від чого було відступлено. Автомобіль «Газель» на даний момент водії одного і другого транспортного засобу, вони є живі, здорові, є незначні ушкодження, як і в поліцейського за ЧМТ, струс, розсічена брова, також один шов наклали на поліцейського біля ока, на водія іншого транспортного засобу легкий струс. Зазначу, вчора близько 20-ї години поблизу супермаркету «Сільпо» на вулиці 15 квітня у Тернополі трапилася ДТП. Зараз на відео, яке нам надали з інтернет-телебачення «Медіатор», ви бачите наслідки зіткнення службового авто патрульної поліції «Toyota Prius» та автомобіля марки «Газель». Як повідомив начальник управління патрульної поліції в Тернопільській області Богдан Шевчук, в результаті зіткнення обидва водії отримали тілесні ушкодження. В поліцейського струс головного мозку та розсічена брова у водія «Газелі» струс мозку. Обидва транспортні засоби знаходяться на штрафмайданчику. Ми сьогодні поспілкувалися із лікарем приймального відділення університетської лікарні Мар'яною Вівчар. Вона розповіла про стан пацієнтів. В пацієнта з службового автомобіля забій якихось тканин шейного відділу хребта, а також осаднення переорбітальної ділянки з права. Було накладено одним шов ділянці переорбітальної ділянки патрульному, тобто біля ока йому було накладено один шов. А пасажирського автомобіля, звичайно, громадського, був забій м'яких тканин лобної ділянки, осаднення шкіри лобної ділянки. Вони не потребують госпіталізації, тобто це такі всі пацієнти, ми лікуємо їх амбулаторно. Ми надаємо їм рекомендації, вони повинні бути на амбулаторному лікуванні, тобто в домашніх умовах.
Сьогодні рятувальники області 4 рази виїжджали гасити пожежі сухої трави на відкритій території. Також горіли 2 будівлі. У селі Озеряни Борщівського району зайнялася літня кухня, а у Підволочиську вогонь спалахнув у житловому будинку. Рятувальники полум'я загасили, причини пожежі, матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні у Тернополі в Українському домі «Перемога» відкрили фотовиставку «Обличчя нових громад». В експозиції 23 світлини із життя об'єднаних громад 7 областей України – Івано-Франківської, Миколаївської, Херсонської, Харківської, Кіровоградської та Тернопільської. Виставку відкрили за підтримки програми «Добре». Подробиці у сюжеті Анжели Шови. За словами регіонального представника програми «Добре» Дмитра Коваля, це портретно-репортажна виставка про досягнення передових громад України. Метою нашої всієї фотовиставки є якраз і показати, в яких умовах працює наша громада. Що ми працюємо зі звичайними людьми, які щоденно змінюють свої громади на краще. І наша програма надає такі можливості у виді фінансування якихось там проєктів, програм місцевого економічного розвитку, покращення послуг, залучення громадськості. На виставці представлено 6 світлин і життя 2 громад Тернопільщини – Великогаївської та Байковецької. Ось це одна з фотографій, представлених на фотовиставці «Обличчя нових громад». На ній діти дитячого садочка «Країна дитинства», який належить до Великогаївської об'єднаної громади. Малюки разом зі своєю вихователькою Христиною Козачок. Сільський голова Олег Кохман показує світлини із життя своєї Великогаївської громади. У нас є 6 колонок на території нашої громади, зроблені ще за Австрії, і вони всі повністю діють. Ми десь ближчим часом хочемо їх відновити в таких українських традиціях, синьо-жовтих прапорах, кольорах. І, думаю, є чим теж похвалитися, така історична невеличка пам'ятка в нашій громаді. Обличчям фотовиставки стала заступник сільського голови Великогаївської об'єднаної громади Галина Кравченюк. Вважаю, що саме завдяки таким виставкам люди більше дізнаються про перший проєкт децентралізації, який відбувається в Україні, а також про те, що саме є на території однієї чи іншої громади і яким чином вона працює. Тобто ми таким чином доносимо до людей всі ті зміни і справи, які ми хочемо зробити для блага людей. Ми розпочали з виставлення експозиції у Верховній Раді, в будинку уряду, возили її регіонами України і завершуємо, що мені дуже приємно, на Заході, зокрема в Тернополі. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Фотовиставка «Обличчя нових громад» діятиме до кінця тижня. Наступного року Тернопільщину у фотопроєкті представлятимуть Теребовлянська та Вишнівецька об'єднані громади. Зазначу, програма «Добре» – це 5-річна програма міжнародної організації Global Communities та фінансується агентством США з міжнародного розвитку USAID. Вона спрямована на посилення місцевого самоврядування та створення кращих умов для розвитку об'єднаних територіальних громад. Про це повідомив регіональний представник програми «Добре» Дмитро Коваль. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!